Кредити для бізнесу та менеджер для вас. ProCreditBank. Банк розумних людей. Сьогодні росіяни вже втретє обстріляли місто керованими авіабомбами. Внаслідок другої фактично атаки відомо про як мінімум двох загиблих. Щодо першої атаки, яка трапилася сьогодні вранці, ближче до опівдня, то мова йде вже про 28 постраждалих. Ну, а наслідки останньої атаки ще встановлюються. Да. І в нас тобою кожен ефір – це фактично обговорення використання авіаційних бомб Російської Федерації то по Запоріжжю, то по Харкову, ну і іншим населеним пунктам. І, на жаль, статистика, яку вчора оприлюднювали, свідчить про те, що росіянам вдалося інтенсифікувати і наростити виробництво відповідних снарядів, тому шансів на те, що у них припиняться відповідні атаки чи використання боєприпасів, станом на сьогодні в нас немає. Єдине, що можемо розраховувати, це на засоби протидії, але вони, напевно, обмежені у нас з точки зору можливості використання і з точки зору їх ефективності. Ще в нас позитивні в лапках, звичайно, новини надходять. І стосується можливої участі Корейської Народно-Демократичної Республіки на стороні Російської Федерації в війні, яку вона розв'язала на території України. Зокрема, розвідувальні служби Південної Кореї заявляють, що, ймовірно, КНДР відправить свої війська в Україну на підтримку Російської Федерації. При цьому Міністерство оборони Південної Кореї вважаю, що Північна Корея направить якусь частину своїх регулярних збройних сил саме для підтримки відповідно російських військ. І наводиться фактично виданням цитата міністра оборони Південної Кореї, яка була озвучена під час парламентських слухань, що оскільки Росія і Північна Корея підписали взаємний договір, подібний до військового союзу, можливість такого розгортання є дуже ймовірною. Ну, давай так. З точки зору розвідувальної інформації, розвідники зазвичай мають властивість застерігати про ризики. Але ці ризики якраз і озвучуються для того, щоб мати можливість їх або оберегти, або, відповідно, зробити менш ефективним використання. Дійсно, між Північною Кореєю і Російською Федерацією 20-го, якщо я не помиляюсь, червня, було підписано, чи, вірніше, поновлено, так коректніше говорити, поновлено угоду, яка вже існувала між, відповідно, двома країнами про взаємне порозуміння, взаємну підтримку і в питаннях, які стосуються взаємної військової допомоги. Якщо я не помиляюсь, стаття 5 звучить наступним чином, що у випадку нападу на одну із країн, інша країна надає військову допомогу чи, відповідно, можливу участь і допомогу власних збройних сил у випадку, якщо така необхідність виникне. В чому особливість, власне кажучи, цього положення, цього договору, на яке в тому числі посилається і Південна Корея? І війна Південної Кореї, і Північної Кореї, і війна, яка Росією розв'язана на території України, відносяться до конфліктів, які тривають уже певний час. А угода, яка була підписана 20 червня цього року між Кім Чен Ином і Путіном, вона передбачає певний новий виток чи нову грань ескалації і нове загострення. Тому, посилаючись на цей договір чи на цю взаємодію з формальних точок зору, вірогідність відправлення військовослужбовців Північної Кореї на територію України є низькою. Але у нас є інформація, знову ж таки, від різноманітних служб про те, що навіть уже є постраждалі. Слухай, дійсно, міністр оборони Південної Кореї підтвердив фактично нещодавне повідомлення, яке з'явилося в пресі, про втрати північнокорейських військ під Донецьком. Зокрема, була інформація від нашого видання «Київпост», яке стверджувало з посиланням на свої джерела, що як мінімум 6 північнокорейських офіцерів загинули внаслідок удару Збройних сил України по околицям, так би мовити, Донецька. І фактично тоді загалом повідомлялося про те, що близько 20 офіцерів було вражено, а серед них, власне, 6 із КНДР. Але в цілому треба сказати, що ця інформація про те, що там північнокорейці можуть вступити в війну в Росії проти України, зрозуміло, на боці Росії, вона ж не нова вже. І фактично, я не знаю, ще, по-моєму, з 22-го року навіть там окремі, скажімо так, російські, напевно, їх не зовсім правильно буде віднести до пропагандистів, але тим не менш, заявляли інформаційні ресурси. Інформаційні ресурси заявляли про те, що і там окремі так діячі, назвемо їх так, заявляли про те, хорошо, що дійсно ось там мало не сотні тисяч корейців зараз як попруть в Україну. Але зрештою ми бачимо, що попри там якісь періодичні повідомлення в пресі, поки що ми не маємо підтверджень. От навіть раніше була інформація, знову ж таки, від розвідки, здається, або від
там Міноборони Південної Кореї, які стверджували про те, що там якісь будівельні загони умовно можуть відправити північнокорейці на окуповані території України для того, аби там допомагати Росії щось там, начебто, відбудовувати. Але поки що ми не бачимо жодного підтвердження цієї інформації. Ну я думаю, що варто напевно і нашим глядачам теж зрозуміти, що проблем з людським ресурсом Російської Федерації не так, щоб багато. У них достатня кількість осіб, які вони залучають на контрактній основі без використання механізму мобілізації. І якщо навіть північнокорейці з'являються на лінії фронту, їх місія може бути, ну скажімо, двоякою. Да? З однієї сторони, це можуть бути найманці, тому що іноземні легіони функціонують в цілому і з однієї сторони, і з російської сторони, і з української сторони. І це плюс-мінус. Ну, нормальна практика, яку ніхто не заперечує. Друге питання, це яке стосується, допустимо, використання боєприпасів чи певних типів озброєнь, які передаються чи надаються режимом Кім Чен Ына Російській Федерації. Ну, в тому числі, пусконалагоджувальні роботи, ну, роботи, пов'язані з експлуатацією, це можуть бути ті ж самі, ну, інструктори чи техніки, які можуть обслуговувати техніку. Але в даному випадку, так як звучить повідомлення від Південно-Корейського оборонного відомства, воно звучить в режимі, що якісь батальйони, групи в кількості тисяч осіб направляються на підставі угоди, яка була укладена там одним із елементів «Вісі зла». «Вісь зла» може взаємодіяти в частині, яка стосується, ну, значної кількості осіб, але в частині подолання фактично дефіциту робочої сили в Російській Федерації. І це один із окремих елементів угоди, яку підписував Путін і Кім. Ну, з урахуванням того, що північнокорейці відомі, по-перше, як доволі дисципліновані працівники, по-друге, ті працівники, які доволі якісно виконують свою роботу, вони в силу дефіциту робочої сили в Російській Федерації можуть бути задіяні, на відміну від, допустимо, від вихідців з Середньої Азії, які, ну, зараз після цілого ряду терактів є не зовсім бажаними гостями на території Російської Федерації. Да? Вони можуть задіюватися як робоча сила на інфраструктурних проєктах, на будівництвах і так далі. І в цьому сенсі і режим Кіма зацікавлений в тому, щоб експортна виручка, ну, вірніше, імпортна виручка, да, вона приходила фактично в його країну разом з трудовими переказами і коштами, які повертаються робітники з Російської Федерації. Ну, тому що для Північної Кореї місце роботи – це Китайська Народна Республіка і, відповідно, Російська Федерація. Ну, і Путін зацікавлений в тому, що в нього були працівники, які дисципліновано побудували і зібралися. Тому поки що ми з розумінням відносимося до інформації Південно-Корейського оборонного відомства, яке повідомило про таку можливість і загрозу. З іншої сторони, засобів протидії насправді немає. Крім того, що відноситись до них як до тих суб'єктів, які, якщо вони з'являться на полі бою, як ті, хто воюють на стороні країни-агресора. Ну, знаєш, Захід може додаткові санкції ввести. Ні, Захід... Проти Північної Кореї напередодні ж була заява про те, що в адміністрації Байдена розглядають там додаткові санкції проти Ірану. Незважаючи на те, що країна вже десятиліттями знаходиться під всеосяжними, так, західними санкціями, але тим не менше. Тут, знаєш, є складний, ну не те, щоб складний, принцип зеркала, який використовує міжнародній політиці Путін, да, він може бути застосований у випадку появи регулярних військ там Північної Кореї на полі бою в Україні. От ви залучили військовослужбовців регулярної армії, ну, на своїй стороні для участі в тому, що ви називаєте СВО, ми називаємо так, як це є, війною проти України. Відповідно, Україна має можливість, не виходячи за межі ескалації, пробувати залучати військовослужбовців регулярної армії інших країн на своїй стороні. Головне, або про згода таких країн. Ну, звісно, це футуристичний момент, а він переводить війну вже з двохсторонньої фактично в багатосторонню, тобто відповідає категорії горизонтальної ескалації, бо залучає інші сторони. Але тому для Путіна це є один із елементів перестроги, якого він намагається чи намагатиметься уникнути своїй діяльності, яку він зараз пропагує, в тому числі в міжнародній спільноті. Я думаю, достатньо ми корейці, північні Кореї приділили увагу. Ти згадав просто про, власне, згадував ти про те, що там Україна, в випадку, якщо Росія дійсно залучить північно-корейських військових, може скористатися аналогічним правом там залучити армії інших країн. От ми пам'ятаємо, що не так давно, насправді, на початку цього року у Макрона була схожа ідея, так би мовити, але якось канула вона в лету. Не чуємо ми більше нічого Макрон, не Кім. Французького лідера. Та, але маємо зате гарні новини, знову ж таки, від Франції, зокрема. Повідомляється про те, що Париж обіцяє вже наступного року передати Києву винищувачі «Міраж». У Франції заявляють, що передадуть Україні винищувачі «Міраж-2000» наступного року. Зокрема, каже про таке міністр оборони країни Себастьян Лекорню в інтерв'ю для «Зюд Ост». За його словами,
поставка винищувачів в Україні запланована на перший квартал 2025 року, і вони будуть оснащені новим обладнанням для ведення повітряного і наземного бою та радіоелектронної боротьби, зазначив очільник оборонного відомства Франції. Також він додав, що наразі триває навчання українських пілотів і механіків. Ну, а я нагадаю, що Збройні сили Франції 20 вересня повідомляли про завершення підготовки першої групи українських пілотів, які тренувалися. Ось маємо такі дані, зокрема, які стосуються вже наступного року. Знову ж таки, тут уже більше військові нам зможуть розказати і проаналізувати разом із нами, наскільки це підсилить так авіаційну складову. Але в будь-якому випадку тут мова йде лише про 25-й рік. Це з однієї сторони. Ми говоримо про 25-й рік з прив'язкою до слова «лише», що нам потрібно було зараз. З іншої сторони, все залежить від того, як виглядає стратегія врегулювання чи завершення війни. Бо якщо мова йде про те, що, допустимо, все-таки переговорний трек якийсь можливий, то формування спроможностей України, в тому числі в повітрі, і є якраз в тому числі елементом стримування, який демонструє Російській Федерації те, що там і використання повітряних засобів, і засобів ураження, воно не буде настільки ефективним, а Україна поступово ставатиме в цьому сенсі більш спроможною. Да? Тобто 5, по-моєму, у нас залишилося в 16, плюс вчора було повідомлення від Нідерландів, да, про те, що вони уже частину своїх літаків Україні передали, ще частина планується до завершення поточного року і в наступному році. Плюс зараз от французи обіцяють. Тобто в цілому наш авіапарк, він начебто посилюється. Є інша сторона, оце вже дійсно технічна. Тут я можу лише пана Чмута процитувати, коли мова заходить про декілька систем чи декілька літаків, які є на озброєнні певної країни, треба розуміти, що це окремі групи механіків, які вміють одні працювати з F-16, інші вміють працювати з відповідно французькими літаками. Це, ну, різні системи навчань чи програми навчань відповідних пілотів. І з точки зору країни, да, ну, це трошки додаткові ресурси, пов'язані із можливістю утримувати абсолютно два різних типи літаків, хоча, можливо, вони і схожі до певної міри, але, тим не менше, різні з різними виробниками. Що для нас краще було використовувати одну уніфіковану платформу, якою є, допустимо, F-16, під неї готувати і навчальні програми, і програми підготовки пілотів, і механіків, і так далі. Ну, але дають – бери. Це наш український принцип. І треба сказати, що, власне, наші шведські партнери пішли якраз за цим принципом, бо ще на полях останнього саміту НАТО міністр оборони країни заявляв про те, що поки не йде мова про передачу шведських винищувачів «Гріпен», якраз через цю причину, яку ти озвучив, що, мовляв, для України буде краще уніфікувати. Але Франція дотримала слова. Ну, так. Поки що виглядає так, що Франція дотримала слова. Там побачимо. Побачимо. Так, і у нас новини, які стосуються в цілому протистояння, напевно, вже НАТО і Російської Федерації в майбутньому, до якого, насправді, готуються і в країнах Північно-Атлантичного альянсу, і суючи з усього в Російській Федерації. Видання «Політико» повідомило про те, що в наступному році фактично Франція повинна буде, чи французька армія повинна буде здійснити випробування можливості стримувати потенційний чи можливий наступ Російської Федерації в напрямку країн Європейського Союзу. Наступний рік в цьому сенсі буде фактично вирішальним, тому що заплановані військові навчання, які повинні відбутися в травні, в рамках яких, як мінімум, французька армія спробує здійснити перекидання військ в Румунію. Відповідно, ну, скажімо, відповідні навчання називаються «Дакійська весна». І в рамках цих навчань, ну, будуть відпрацьовуватись маневри, пов'язані з тим, щоб одна із, по-моєму, скажімо, плюс-мінус там близько 20 тисяч осіб особового складу мали можливість бути приведені до стану бойової готовності, перекинути на територію Румунії плюс-мінус в межах місяця, в ідеалі за 10 днів. Бо є розуміння того, що в 22-му році схожого характеру навчання, ну, не були успішними, як зазначають видані, фактично військовий Шенген не спрацював. І була чимала кількість бюрократичних процедур і проблем, пов'язаних з тим, що, скажімо, потрібно було отримувати дозволи від суверенних країн на перетин кордону, ну, транспортування різними непідготовленими логістичними маршрутами, в тому числі автомобільним транспортом, залізнодорожним транспортом, значною кількістю особового складу і техніки. І в цьому ключі,
цьому ключі. От Франція в наступному році повинна продемонструвати, що вони навчились, підготувались, а це важливо, бо час під час війни має значення, і логістика має значення. Завтра надзвичайно важливий день для України. Чому він важливий? Тому що повинні зібратися. І зараз Андріана скаже, хто повинен зібратися і що зробити. Так, дійсно, вже 9 жовтня, тобто завтра, посли країн Євросоюзу мають укласти так звану політичну угоду, яка стосується частки ЄС у кредиті України, що виділяється по лінії країн Великої Сімки. G7 ухвалила таке рішення ще у червні. Зазвичай у таких випадках Брюссель задіює особливий позабюджетний фонд ЄС, який називається фонд миру в даному випадку. З нього оплачують військові витрати Євросоюзу, зокрема пов'язані із допомогою Україні. Але Єврокомісія спробувала цього разу діяти інакше. У підготовленому нею проєкті політичної угоди, який мають схвалити посли завтра, прописано, що на фонд миру прийде лише 5% із 35 мільярдів. Згідно із законодавством Європейського Союзу, кожен член ЄС має право вето на виділення коштів із позабюджетного фонду. Тому, власне, це і ускладнює процес. Витрати ж із бюджету схвалюються в Євросоюзі більшістю голосів. Таким чином, перемогою Брюсселя буде завершено затяжне протистояння з Орбаном, як ми знаємо, скандальним, можна сказати, прем'єром Угорщини, який постійно вставляє палки в колеса, як щодо нашого євроатлантичного, нашої євроатлантичної інтеграції, так і щодо виділення, власне, фінансування для допомоги Україні з відсічі збройної агресії Росії, ну і загалом спірних питань взаємовідносин Європейського Союзу та Угорщини. Да. У нас, насправді, новини йдуть якоїсь зворотній послідовності, тому що сьогодні українські видання вийшли з інформацією про те, що Європейський Союз не може подолати вето Угорщини. А учора, відповідно, була інформація про те, яким чином вони планують це вето подолати. Того, за логікою, начебто повинно бути трошки навпаки. Спочатку проблеми, потім рішення. Але дійсно суть зводиться до того, що Угорщина зберігає за собою право вето на фактично виділення фінансових ресурсів, в тому числі на компенсацію, країнам-членам Європейського Союзу тих видатків, які вони понесли на підтримку України. І в матеріалі, який ми зараз з вами обговорюємо, зокрема, вказується на те, що свого часу це призвело до конфлікту, який був між Угорщиною і Польщею, коли з суми, яку потрібно було виділити начебто для України, ну, вона за фактом полягала в тому, що нею повинні компенсувати видатки, які понесла Польща на передачу відповідних озброєнь Україні періодами раніше, Польща недоотримала близько 500 мільйонів євро і сказала: «Слухай, Орбан, ану, збирайся та йди з Путіним, покидай ЄС і укладай союз із Путіним». Ну, Орбан відповів взаємністю. Ну, і зараз питання, в принципі, складне і багато в чому історичне для нас, тому що визначить фінансування не лише на один рік, а, скоріше, на 2 роки. Тут можна посилатися на пані Підласу, ну, нашого народного депутата від фракції «Слуг народу», яка зазначала про те, що Фактично, у нас незакритими залишаються станом на сьогодні в бюджет на наступний рік близько 25 мільярдів доларів видатків. І якщо буде ухвалений цей кредит, який і механізм фінансування, який затверджений групою 7, в обсязі 50 мільярдів, доцільно його використати, розбивши на 2 роки. Тобто, в цілому, завтра насправді доволі важливе засідання, на якому вирішиться питання з вето. Чи є можливість вирішити питання з вето, тому що фактично, якщо фінансування буде йти по програмам Європейського Союзу, то одна країна не матиме можливості його заблокувати. Друге питання стосуватиметься того, що ми матимемо розуміння на оглядних 2 роки, на яку суму від Європейського Союзу ми можемо розраховувати. Є ще одна сторона в цьому всьому питанні. Це та складова, яка стосується терміну пролонгації санкцій, а відповідно і замороження активів Російської Федерації, тому що ключове з точки зору офіційного Будапешту – це не стільки там виділення суми там, чи коштів, які виділяються Україні, а те, наскільки пролонгувати санкції на заморожені активи і збереження їх з нерухомленими в юрисдикціях Європейського Союзу. Бо вони вважають, що 6 років – це занадто багато, бажано десь, можливо, навіть років на 3, чи, можливо, кожних 6 місяців пролонговувати і проголосовувати так, як це відбувається зараз. А країни групи 7 в своїх, власне кажучи, розмірковуваннях, в своїх спілкуваннях, тоді, коли влітку вони узгоджували відповідне рішення, говорили про те, що 50 мільярдів повинні бути якимось чином повернуті країнам, тому що це кредит. Повернуті яким чином? Ну, за рахунок доходів з активів.
А доходи, які генерують ці активи, ну нехай це там навіть 4 мільярди доларів, ну по кругу за рік. Ну, для того, щоб вони покрили суму кредиту в 50 мільярдів, треба, щоб вони були знерухомлені років 10 плюс. Власне, це і позиція Сполучених Штатів. І Сполучені Штати, до речі, в цьому питанні якраз поки що зберігають якесь мовчання літургічне. Тому що пані Урсула фон дер Ляєн, прибувши в Україну, сказала про те, що ми тут 35 виділяємо, це наша частка, а 15 – це от Сполучені Штати. Сполучені Штати очікують рішення Європейського Союзу про те, наскільки будуть заморожені відповідні активи при пролонгації санкцій. І ми очікуємо, що приймуть рішення, заповнивши цю нішу в 15 мільярдів, яка зараз виникла, і яка є незакритою. Тому фактично механізм є. Це хороша новина. З поганих новин – це історія, яка стосується того, що по завершенню 2 років використання цих 50 мільярдів, ну, активи залишаться знерухомлені, але доходів з них, власне кажучи, ми не побачимо, і вони не зможуть наповнювати наш бюджет. Слухай, ну ще до механізму. Да. Гарна новина в тому, що дійсно, от, як ми вже говорили, є механізм, як подолати там, зокрема, угорське право вето. На твій погляд, які тут труднощі можуть виникнути? Труднощі з імплементацією механізму? Та, в принципі, якщо буде політичне рішення, воно прийняте буде на рівні послів Європейського Союзу більшістю голосів. Вони розподілять по відповідним бюджетним програмам цю суму. Для нас, ну, під кожен транш чи під кожне виділення коштів з кожної окремої програми доведеться виконувати певний пакет реформ. Тобто, домашнє тут, завдання. Тут є момент, ну, він не те, щоб риторичний, він насправді фактичний. У нас пан Шмигаль, абсолютно справедливо, ми підтримуємо цю позицію, сказав, що гроші чи кредит, який повинен бути наданий Україні за рахунок заморожених російських активів, має бути безумовним вже, ну і бажано всією сумою. Але тут, по мірі того, як з'являється історія з вимогами, з реформами, для України виникне питання, яке стосується термінів, строків, вчасності, невчасності, перегляду програм реформ, якісного їх виконання, неякісного виконання. Ну і для нас це проблема в тому сенсі, що у нас не завжди все рухається настільки інтенсивно і настільки позитивно, як би ми цього хотіли. А саме головне, що суб'єкти оцінювання можуть не розділяти наш оптимізм щодо рішучого втілення реформ. Насправді. Ну, але тут, знову ж таки, це може бути таким чарівним поштовхом і для нашої влади рухатись інтенсивніше в цьому напрямку і швидше. Ти знаєш, ми в темі поштовхів говоримо в мирний час. Ну, тобто, а в період правового режиму воєнного стану, ну, мені здається, взагалі тут сумнівів виникати з приводу того, треба робити чи не треба, не може, тому що без фінансового ресурсу ми програємо війну, війна екзистенційна, а екзистенційна війна ставить під питання існування держави. Тому, ну, суб'єктивні бажання чи небажання, чи, допустимо, гальмування якихось перетворень, які можуть бути на рівні середньої ланки, там, виконавців чи адміністраторів, ну, адміністративної ланки, вони неприйнятні з точки зору пояснень для суспільства, тому що війна – це комплексне явище, яке потребує як змін всередині країни, так і військової підтримки, так і фінансової підтримки. Ну і головне, ну, воно, війна не пробачає, ну, зволікань в цьому сенсі. Тому давай поки що залишимося на позитивній новині, або є ще негативна сторона. А негативна полягає в тому, що у нас з'явилось повідомлення про те, що активів заморожених стало на півмільярда менше. Ми не винні. Це треба відразу відзначити. Це не питання недостатності і неефективності там урядування чи виконання правоохоронними органами якихось завдань. Питання полягає в тому, що дві юридичні особи, судячи з усього, які розглядалися в момент замороження активів, були юридичними особами, ну, чи ідентифікувалися як російські юридичні особи, змогли підтвердити голландським, по-моєму, да? Нідерландам підтвердити відповідно відомості про те, що на момент заморожування їх структура власності була змінена і вже не належала до органів управління Російської Федерації. Тому обтяження чи обмеження, які стосуються півмільярда доларів, були зняті. Можна дивитися на сухий прес-реліз, а можна дивитися на цю ситуацію, в тому числі, ну, з розумінням чи з баченням того, що, скажімо, санкції не є абсолютними. Тобто колись, коли ми говорили про там Ротенберга чи говорили про інших там мільярдерів, Фрідмана, зокрема, да, по ним теж з часом, коли от питання пролонгації санкцій розглядається кожних півроку, по них при наявності рішення суду Європейського Союзу про скасування обмежень чи незаконність їх запровадження, на 6-й місяць необхідності продовження санкцій, по них просто санкції не продовжували. І їхні активи, відповідно, переставали бути заморожені. Тому
Оце питання термінів заморозки, довкола якого б'ються там Сполучені Штати, чому противляться європейські інституції, полягає якраз в тому, що може виникнути ситуація, що ви там санкції продовжили на 10 років, ну, а люди, насправді, юридичні особи і фізичні особи з Росії, вони в європейських судах доволі ефективно оскаржують механізми, які були застосовані Європейською комісією, пов'язані з заморозкою активів. І виникне ситуація, при якій ви актив заморозили, але його треба повернути. А щоб його повернути, це насправді не так просто, бо для того, щоб поза протокольний спосіб уже заморозку на 10 років скасувати по відношенню до якогось активу, треба знову консолідоване голосування всіх країн окремим рішенням. Тобто не пролонгація, а саме голосування за те, щоб скасувати. Що тягне за собою певні репутаційні, політичні і всі інші втрати, яких насправді політики в Європейському Союзі теж прагнуть уникнути в силу того, що в них існують електоральні демократії. Ну, і далі ми будемо рухатися і маємо констатувати, що, в принципі, так, підтримка України в ключовому питанні нашому баченні завершення війни, вона знижується. Принаймні, знову ж таки, багато про це пише західна преса, і от зараз виходить новий матеріал в Financial Times, який говорить про те, що через це, власне, Україна змушена змінювати цілі війни, бо Києву не надають підтримки, необхідної для перемоги над Росією. Тим часом у Вашингтоні та деяких західних столицях і в коридорах Києва настрої змінюються від рішучості, що війна може закінчитися лише тоді, коли російська армія буде вигнана з України, до неохочого, але визнання того, що врегулювання шляхом переговорів, яке залишить більшу частину країни недоторканою, може бути найкращою надією. Знову ж таки, це не нова публікація. Якщо ми говоримо про загальну тональність, буквально шквал таких матеріалів ми спостерігали впродовж, ну, напевно, вже можна сказати, останніх тижнів. Тижня три точно сипляться з кожної шпарини. Financial Times пише про те, що Київ не отримує необхідної підтримки навіть для досягнення обмеженої мети. Однак, одночасно з ескалацією війни на Близькому Сході, навіть деякі західні столиці, які раніше наполягали на необхідності військової перемоги над Росією, переосмислюють свої цілі. Деякі київські посадовці при цьому, як стверджують американські журналісти, в приватних розмовах також нарікають на те, що їм бракує особового складу, вогневої потужності та західної підтримки, аби повернути всю територію, захоплену Росією. Ну і продовжують автори матеріалу, що за зачиненими дверима ведуться розмови про угоду, за якою Москва зберігає де-факто контроль над приблизно п'ятою частиною України, яку вона окупувала, хоча суверенітет Росії не визнається. В той час, як решті країни дозволяються приєднатися до НАТО або надаються еквівалентні гарантії безпеки. Цей сценарій разом з тим ґрунтується на амбітних припущеннях, тут треба сказати. Одне з них полягає в тому, що Сполучені Штати і їхні союзники повинні бути готові запропонувати Україні членство в НАТО або необхідні гарантії, коли вони, враховуючи весь контекст, все ще неохоче надавали Києву, зокрема, обов'язковий шлях до Альянсу. І ось уже на наступній зустрічі формату «Рамштайн» західна преса писала про те, що американський лідер Джо Байден, який мав головувати на цьому засіданні, був готовий підвищити статус української заявки на вступ до НАТО. Але от сьогодні ми отримали, ну, таку невтішну новину із Вашингтона, що Джо Байден не приїде на засідання «Рамштайну», начебто через ураган, який вирує у Сполучених Штатах. Тому фактично, ми говоримо про те, що, скоріш за все, навіть і це питання, ось якоїсь додаткової так стимуляції України в питанні, ну, не змушення або заохочення нас до переговорів, теж, ну, не виправдовує себе. Давай спробуємо структурувати думку наших колег з Financial Times, бо вони так доволі вітієвато пишуть. І не завжди, і не до кінця, насправді, зрозуміло, який меседж вони хочуть послати. В першу чергу, принципово те, що вони починають. В коридорах, в Вашингтоні і в Києві. Це не питання того, що це українська ініціатива, це не питання того, що це американська ініціатива. Вони начебто намагаються продемонструвати читачеві єдність. Єдність – це те, чого бракувало українській, американській взаємодії, зокрема, в питаннях, які, допустимо, стосуються Курську. Тому що Сполучені Штати казали з приводу операції Курську, що вони про цілі і про, скажімо, заходи, які передбачені планом перемоги, не зовсім були в курсі. Тому
Відповідно, якщо такі розмови з'являються, і вони, за даними видання, є і в Вашингтоні, і в Києві, то начебто це позиція, яка плюс-мінус обговорюється. Вона не консолідована, вона ще до повної міри не узгоджена і так далі, і тому подібне, але принаймні такі розмови йдуть. Про те, що необхідно якимось чином пробувати бойові дії припиняти. Раз. Друге, Київ, очевидно, ми з вами розуміємо, що припинення бойових дій потребує розуміння того, що Володимир Олександрович в інтерв'ю Фаріду Закарії назвав геополітичним статусом і роллю України. Для нас це розуміння того, що ми отримуємо ті гарантії безпеки, які будуть твердими, які будуть фактично міжнародними зобов'язаннями партнерів на кшталт тих, які мають Сполучені Штати перед Ізраїлем, Південною Кореєю і іншими країнами, Філіппінами, Тайванем там і так далі, да? Які убезпечать можливість зіткнення на полі бою вчергове з російськими збройними силами. Але, як зазначають Financial Times, попри наявність цього розуміння у всіх, а що бойові дії треба припиняти і гарантії теж треба, поки не придумали формат надання цих гарантій. З однієї сторони вони розглядають двосторонні гарантії, з іншої сторони вони розглядають блокові. Ну, є надмірним очікуванням, зміна статусу заявки України на вступ до Північно-Атлантичного альянсу з боку індивідуального рішення Джозефа Байдена, тому що в Рамштайні, який ще досі залишається історичною подією, яку нам ще прийдеться пережити, мали б бути присутні, як мінімум, лідери 20 країн. Ну, а 20 країн – це не весь склад Північно-Атлантичного альянсу. Це раз. А запрошення чи зміна статусу заявки – це питання консолідованого рішення Північно-Атлантичного альянсу, а не особисто Джозефа Байдена. Відповідно, на Рамштайні це питання не могло вирішуватись. Ну, апріорі, крапка, і це питання закрите. Те, що не буде Джозефа Байдена, ми вже встановили в попередній годині, врятували в цілому Білий Дім. Можемо сказати, що офіційний представник, яким виступить Камала Харріс, цілком може впоратися з лідируючою роллю на відповідному засіданні. І питання, яке стосується для нас важливого, да, того, чи слова про формування сильної позиції співвідносяться із засобами, які для нас надають. І тут не ми критикуємо, а посилаючись на цитату Financial Times, більше того, заради того, щоб нас не критикували про недостовірні джерела чи неправильний переклад, ми використали переклад правильний, канонічний, «Дзеркало тижня», на секундочку. І, відповідно, «Дзеркало тижня» з посиланням на Financial Times пише, що навіть для формування стійкої чи сильної позиції, як їм здається, союзники нам засобів не надають. Ну і ще одне ключове питання – це те, що будь-яку таку угоду, нехай навіть поки що розмиту, має формально чи неформально схвалити Росія. І тут поки немає розуміння, на яких умовах країна, яка, в принципі, єдина, так, зацікавлена в тому, аби продовжувати і вести цю війну, чому вона має прийняти цей план. І знову ж таки, тут питання в тому, як змусити Росію піти на певні поступки, чи прийняти той факт, що Україна, нехай навіть 80% її території, буде в НАТО. В багатьох ефірах ми це вже обговорювали, і в цілому там можна звестись до доволі простої тези, але, на мій погляд, дуже правдивої, що Росія, в принципі, не зацікавлена в тому, щоб буде якась частина нашої території вступила в НАТО, і очевидно, що якщо ми говоримо ні про вступ в НАТО, ні релевантні цим гарантії не влаштують Росію. В обмін на це ми можемо отримати якісь бутафорні гарантії, які по факту не забезпечать нам сталий і справедливий мир. Ну, стійкість гарантій перевіряється, на жаль, історією. І, допустимо, Польща перед Другою світовою війною мала гарантії вступу на її стороні союзницьких сил, там, і Великобританії. Ну, не сказати, що вони були виконані, до речі, ці гарантії. Війна, напад на Польщу, він все-таки змусив застосувати ці гарантії. Просто Польща від цього не сильно їй стало легше з точки зору окупації, знищення населення і так далі. Ось. Але варто прослідкувати динаміку в цій публікації, як ми так поступово, автори Financial Times, вкрапили в неї, крім НАТО, про що ми говорили, і Андрій Борисович Єрмак писав в своєму телеграм-каналі, двосторонні чи інші варіанти гарантій. Тобто, в цілому, в світі не так багато інструментів, які можуть гарантувати безпеку. Є ще третій, але поки що Financial Times, напевно, напише про це наступного тижня. Мабуть. Або ні.